годинниках. Починаємо тиждень із нової інформації. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. На сході країни втрати. Двоє українських військових підірвалися на невідомому пристрої. Один загинув, ще один поранений. Він у лікарні. Медики оцінюють стан армійця як середньої тяжкості. Загалом минулої доби на Донбасі ворог тричі порушив режим тиші. Неподалік Лебединського обстрілював українські позиції з гранатометів. Гаряче було і поблизу Мар'їнки та Нью-Йорка. Там противник відкрив вогонь із гранатометів та кулеметів. На всі провокації українські оборонці відповідали вогнем. У Німеччині підраховують результати парламентських виборів. За останніми даними, з мінімальним відривом лідирують СДЕКи Олафа Шольца. За них віддали голоси майже 26% виборців. За християнських демократів Арміна Лашета – 24,5% виборців. Чому обидва кандидати в канцлери вже заявили про перемогу і коли будуть відомі офіційні результати голосування, розкаже Тетяна Логунова. Цієї ночі політичний Берлін не спав. До ранку в штабах основних конкурентів, ездеків та християнських демократів. Аналізували дані екзит-полів, слідкували за підрахунком голосів і заявляли про перемогу, кожен про свою. Те, що буде гаряче, стало зрозуміло одразу після закриття виборчих дільниць, коли німецькі соціологічні служби оприлюднили дані екзит-полів. За результатами одного дослідження, з мінімальним відривом у 2% лідирували ездеки. Інший екзит-пол визначив одразу двох переможців. Соціал-демократи та ХДС-ХСС набрали порівну – по 25%. Кандидати в канцлери від цих політичних сил синхронно заявили про перемогу. Мовляв, вони готові формувати новий уряд. Вже зараз можна сказати, що багато громадян Німеччини проголосували за соціал-демократів. Вони хочуть зміни уряду і хочуть, щоб новим канцлером країни став Олаф Шольц. Ми зробимо усе можливе, щоб сформувати уряд на чолі з християнськими демократами. Німеччині потрібна коаліція, яка модернізує країну. Хто отримає мандат на формування уряду, Олаф Шольц чи Армін Лашет, стане відомо після оголошення офіційних результатів виборів. А от з ким доведеться домовлятися, ездекам чи християнським демократам, вже зрозуміло. У парламент точно проходять зелені та ліберали. У них 14 і 11% відповідно. Буде у новому парламенті і ультраправа альтернатива для Німеччини, з якою ніхто справи мати не хоче. А от ліві поки поза коаліційною грою. Вони можуть і не подолати 5% прохідний бар'єр. Ми хотіли більшого, але ми не змогли цього досягти. Через власні помилки на початку кампанії, через мої помилки. Але ми тут і кажемо, цього разу нам не вистачило голосів для перемоги, але майбутнє за нами. Зелені та ліберали мають дещо спільне. Наші партії виступали проти статусу кво Великої коаліції. Християнські демократи та ездеки, які входили до цього союзу, у сумі не покращили свій результат. Це означає, що німці хочуть змін. Країні потрібен новий старт. Шанси сформувати коаліцію з зеленими та лібералами наразі є і у соціал-демократів, і у ХДС-ХСС. Переговори розпочнуться одразу після оголошення офіційних результатів виборів. Цього разу підрахунок голосів може тривати трохи довше, адже майже половина з тих, хто взяв участь у виборах, голосували поштою. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Туреччині знову вирують лісові пожежі. Спалахнуло одразу 8 осередків у кількох провінціях на півдні і заході країни, зокрема в Анталії, Стамбулі та Муглі. До гасіння залучили авіацію, усі осередки локалізували. Нагадаю, цього літа лісові пожежі завдали величезної шкоди Туреччині. У липні-серпні стихійне лихо охопило 30 провінцій. Полум'я упритул підібралося до готелів на відомих курортах. Загинули 8 людей, близько 1000 постраждали. Причиною біди влада називає недбалість, а ще аномальну спеку. Пасажирський потяг зійшов із рейок у США. 3 людини загинули та ще понад півсотні постраждали. Потяг курсував між Сіетлом і Чикаго. Під час аварії у ньому було 1,5 людей. До приїзду рятувальників і швидких допомогу постраждалим надавали жителі тамтешніх населених пунктів. Що стало причиною аварії, з'ясовують.
Аеропорт на Канарському острові Ла-Пальма відновлює роботу. Тиждень летовище стояло порожнім через виверження вулкана Кумбере-В'єха. Щоправда, вулкан досі активний, тож деякі авіакомпанії не наважуються відновити рейси. Виверження спричинило масштабні руйнування на острові. Майже 500 знищених будинків та понад 200 гектарів спалених угідь. Завдяки тому, що евакуацію провели швидко, минулося без жертв. З нас сміються через парасольку, але якщо ми перестанемо її носити, будемо повністю у попелі. Знімемо окуляри, він потрапить в очі, а якщо маски, то до рота. Сподіваємось, що вулкан швидко згасне. Досить вбивати планету. Під таким гаслом напередодні столицею пройшли майже 300 людей. Стартувала хода з Михайлівської площі, далі на Майдан, а закінчили вже під стінами Верховної Ради. Серед вимог до влади – збільшити фінансування на заходи, що збережуть клімат. Зокрема, серед таких – відмова від дотації у збиткову вугільну галузь, підвищення енергоефективності будівель та скорочення викидів парникових газів. У Єревані вшанували пам'ять жертв війни у Карабаху. Багатотисячна смолоскипна хода пройшла до заміського цвинтаря, де поховані учасники бойових дій. Нагадаю, внаслідок 44-денної війни торік Азербайджан відвоював більшу частину окупованого з 90-х Нагірного Карабаху. У цьому збройному конфлікті загинули понад 6 тисяч людей із обох боків. Сьогодні у Вірменії та Азербайджані полеглих вшанують хвилинами мовчання. Помер засновник гурту «Статус-кво» Алан Ланкастер. Йому було 72 роки. У британському рок-гурті Алан співав і грав на бас-гітарі. «Статус-кво» заснував 59 років тому. Музиканти випустили 33 альбоми. Їхній загальний наклад перевищив 110 мільйонів копій. Гурт грав у стилі рок-н-рол із елементами ритм-н-блюзу і бугі-вугі. А з 2005 року музиканти стали рекордсменами Великої Британії за кількістю синглів, які входили в офіційний чарт. Новий чемпіон світу з боксу Олександр Усик повернувся додому, в Україну. Утім, без поясів. Як зустрічали переможця та куди поділись нагороди, розкаже Кирило Воронко. Як воно бути чемпіоном світу у двох боях? Прикольно. Близько другої ночі новий чемпіон світу за версіями IBF, WBO, WBA та IBO в суперважкій вазі Олександр Усик повернувся в Україну. У меня мысли домой, попасть побыстрее домой, увидеть своих сыновей, дочку, которые очень сильно переживали за меня. Утім, додому він прилетів без чемпіонських поясів. На них наносять імена, дату і місце бою. Обіцяє, щойно все буде готове, покаже їх шанувальникам. Я обов'язково виставлю в своїх соціальних сетях, коли вони приїдуть. Домой. Они уже скучают по Украине, так что они говорят: «Саня, забери нас». На Олександра чекали найближчі друзі. Кажуть, ані хвилини не сумнівалися у його перемозі. Когда уже был подписан контракт, у меня, честно говоря, даже и грамма сомнений не было, что он выиграет. Я смотрела бой, я была экспертом. И в студии мы прыгали от радости, обнимали друг друга. Если в какое-то дело вовлечен Саша Усик, то то, что кажется нереальным, обязательно может быть реальным. Чемпіона зустрів і син першого тренера Усика, який, до речі, переміг на розігріві перед поєдинком із Джошуа. Серед іншого згадав і перші тренування боксера. Це Олександр прийшов к моєму отцу, виходить, стояв в спарингі з моїм братом. І отець сказав, якщо на вторую не прийде тренування, то все. Якщо прийде, то буде з нього результат. І він на вторую прийшов, і все. І так закрутилось, завертілось. Напередодні більшість глядачів та експерти ставили на перемогу британця. Утім, всі три судді віддали перемогу Олександру Усику. Тож він повернув в Україну пояси, які раніше належали Володимиру Кличку. Наступний бій Усика – це реванш з Джошуа. Утім, де відбудеться, поки що невідомо. Та за словами Олександра, він хотів би провести поєдинок в Україні на НСК «Олімпійський». Кирило Воронко, Василь Сініцин, новини телеканалу «Інтер». Великий забіг у Берліні. Дистанцію понад 40 кілометрів намагалися подолати 25 тисяч марафонців. Найкращими в забігу стали представники Ефіопії. Серед чоловіків – Гіє Адола. Спортсмен подолав дистанцію за 2 години та 2 хвилини. Серед жінок лідеркою стала Готітом Гебреслассе. Її результат на 18 хвилин більший, ніж у земляка. Обидва переможці отримали по 20 тисяч євро призових. На цьому поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.